Всім добрий день. Випустила кокаїнчиків на вигул. Трошки, щоб побігали, бо вони там сидять в невеличкому вольєрі і зовсім вже настрій втратили. Так, не грибися тут, іди звідси. Кш-кш-кш-кш. Вже зразу раз-два і гребтися бігом. Побачимо зараз, як я їх зможу з ними совладати тут. Дивіться, бачите, бігають. Так, раз-два і зразу вже починають гребтися. Воно. Курчатка з квочкою, також кохінхінка ж водить їх. Ти вже нагребла. Іди, іди, іди. Кш-кш-кш-кш. Накакали. Фу. Кш-кш-кш-кш. Що таке? Дать їсти? Зараз дам. Їсти. Не йди там нікуди. Петруха. Петруха. Нікуди не йди. Іди назад. Не йди туди. Отут сидіть. Сидіть і ведіть себе нормально, бо підете назад. Даю, даю. Кш, тікай. Пандячата мені. А я зараз, поки пасу курей тут, буду, дивіться, де грибуться, хай грибуться, піду зроблю собі каву і хочу картошки зараз навибирати. Тут у холодок сяду, ну, картоплі, щоб зварити. Ось, дає тут виборка. Небагато лишилося, але трохи ще лишилося. Вона росте. Я собі зроблю заняття, так сказати. З'єднаю корисне із корисним. Так сказати, курочки попасуться і робота зробиться. О. Так що сьогодні таке в нас відео, бачите, вигнала на вигул своїх кохінхінів.